Понад 4 тисячі правок за два тижні. Стільки зауважень подали до резонансного законопроєкту про мобілізацію, який тримає в напрузі українське суспільство уже досить довго. Абсолютний рекорд щодо кількості правок, щоправда, не встановили. Тим не менш, на опрацювання понад 4 тисяч коректив знадобиться чимало часу, кажуть народні обранці. Зараз триває активна дискусія і пошук консенсусу між пропозиціями Міноборони, Генштабу, уряду та народних депутатів. Які спірні норми зараз обговорюють найбільше і що планують змінити до другого читання, Олена Логінова розпитала про це народних обранців. Один з найбільш резонансних законопроєктів про мобілізацію вже набрав не менш резонансну кількість правок – понад 4 тисячі. І це ще не межа. Тож народним обранцям є над чим працювати до другого читання. Якщо парламентарі не підуть по скороченій процедурі, то кожну правку доведеться розглядати окремо. А це купа часу. Втім, парламентарі обіцяють не затягувати процес, бо на результат чекають всі – і урядовці, і український народ, і військові. Іде обговорення, нормальне для демократичної країни, для того, щоб цей законопроект став результатом консенсусу різних сторін. Наша логіка проста. Нам треба посилювати Збройні Сили України. Все, що є ефективним механізмом, який дозволяє посилити Збройні Сили, все це має працювати. Дискусій буде багато. В цьому парламентарі не сумніваються. Тож, які норми народні депутати обговорюють найбільше? Почнемо з питання демобілізації. Конкретики тут вимагають насамперед військовослужбовці. І дискусії в цьому питанні найгарячіші. У законопроєкті передбачається можливість звільнитися через 36 місяців безперервної служби. Але є умова. Рішення має ухвалити Ставка. Народні обранці не згодні. Кажуть, це не дає військовим жодних гарантій заслуженого відпочинку. Виключити з цього процесу ситуацію на театрі бойових дій не можна. Це абсурд. Ну і відповідно в один з механізмів, що в це може бути включена ставка для прийняття конкретного рішення. Якщо ти служив 36 місяців, але при цьому РНБО тебе не відпускає, ти служиш далі. Тому це така, скажімо, ну, це не є питанням демобілізації. Якщо вже приймати в такому вигляді, то і взагалі приймати не потрібно, тому що президент і так може прийняти, зробити указ про демобілізацію там певної категорії осіб. Друга дискусійна річ – електронний кабінет військовозобов'язаного і розсилка через нього повісток. Міноборони наполягає, такий механізм мав бути запроваджений вже давно. Кабінет потрібний для того, щоб це було зручно, коли буде функціонувати цей кабінет військовозобов'язаного і резервіста, то тоді можуть бути і електронні повістки застосовані. Відповідно, це так само, по-перше, зручніше, по-друге, ефективніше. У громадян і так є цей обов'язок з'являтися в КТСП, реєструватися, оновлювати дані. І начебто тут все ясно. Але питань до цієї норми чимало. Зокрема, як надати всім військовозобов'язаним технічний доступ до електронного кабінету? Процедура щодо обов'язку, да, відкриття електронного кабінету має бути за добровільною згодою або поки що відкладання, допоки не буде чітко запропонований механізм, в який спосіб буде синхронізуватись оповіщення людини, яка відкрила за добровільною згодою електронний кабінет. Мобілізація військовозобов'язаних, які доглядають за людьми з інвалідністю, ще одна резонансна норма. Народні обранці запевняють, її все-таки збираються переглянути. Я думаю, що ці правки по інвалідам пройдуть, і це важливо з точки зору, що люди мають виконувати бойові завдання, а ці люди мають в тому числі забезпечити життя тут тим, хто за ким вони наглядають і за ким вони фактично турбуються. Тому нам важливо буде прийняти відповідні норми. Бронювання від мобілізації теж серед спірних питань. Списи ламаються навколо переліку підприємств, працівники яких підлягають бронюванню та рівних умов для мобілізації співробітників усіх силових відомств. Драфт цієї постанови, де бронювання буде для всіх підприємств, які виробляють в тому числі оборонні товари, які займаються харчовим забезпеченням країни, де буде, скажімо, бронювання не більше 50% людей, які є в штатному розпису або по певним критеріям
відповідають як ну за певні напрямки в підприємстві, без яких неможливо, але не більше 50%. І ще одна дискусійна норма — мобілізація аспірантів-контрактників. Пропонувалося надати відстрочку лише аспірантам-бюджетникам. Тоді багато говорили про порушення прав громадян на освіту. Тепер пропонують вирішити справедливо. Ми єдиноголосно підтримали правку про скасування норм щодо позбавлення аспірантів-контрактників права на відстрочку. Цю норму підтримали народні депутати з усіх фракцій. Вона вже пішла на комітет нацбезпеки. Будемо працювати там з вівторка, відстоювати цю правку. І друга правка, про яку теж обов'язково потрібно сказати, це розширення переліку освітян, які мають право на відстрочку, педагогічними працівниками. У переліку норм під знаком питання також мобілізація ув'язнених і засуджених, і блокування рахунків потенційних ухилянців. Народні обранці кажуть, на опрацювання більш ніж 4000 правок знадобиться щонайменше тиждень. Олена Логінова, Олександр Кругліков, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.